Спортивні танці, чирлідинг, регбі і навіть сумо замість нудних нормативів. Усе це тепер чекає школярів на фізкультурі за новими стандартами. Яким буде урок фізичного виховання, показали на фінальних змаганнях всеукраїнських шкільних ігор «Cool Games». Усе бачила Ольга Клюєва. Як зробити фізкультуру цікавою, щоб школярі не прогулювали уроки? В Міністерстві освіти вирішили скористатися європейським та американським досвідами. Тепер на уроках фізичного виховання в Україні буде більше командних ігор, естафет та видовищних змагань. Більше того, що діти люблять виконувати. І зараз найважливіше, щоб на уроки фізкультури більше дітей були вмотивовані відвідувати, і їм було там і цікаво, і це буде з користю для їхнього здоров'я. Позитивний досвід вже є в українських школах, де запровадили чирлідінг. Яскраві спортивні танці на підтримку команди дівчата занять не пропускають. Це є такий драйв, задоволення від того, що ти робиш, підтримка команди. Ну, коли ми виходимо на сцену, всім так подобається, всі аплодують. Це їх дуже зацікавлює, особливо американський варіант черлідингу, саме чер, де йдуть трюки, акробатика, спортивна гімнастика і елементи шоу. Гучна музика, яскрава форма та видовищні трюки. Усе це має відтягнути дітей від гаджетів і повернути до реального спілкування та здорового способу життя. Командна гра стане головним елементом фізичного виховання, адже це допомагає школярам вчитися взаємодії в колективі, розвивати лідерські якості та найбільше мотивує відвідувати уроки. Ми придумали такі види спорту, які цікаві дітям і корисні. Запроваджуємо на уроках фізкультури абсолютно нові види спорту, які можна викладати. Це черлідинг, флорбол, фрізбі, петанг, сумо, регбі 5×5. До такої фізкультурної революції в школі вчителі зі стажем радять підходити поступово. Якщо сказати сумо, я чесно скажу, я не уявляю, як можна в школі провести сумо. Черлідінг можна. Ну, нам потрібно ще дійсно підготовка вчителів до цього, щоб були класні. Якщо вчитель вміє класно підготувати, навчити дітей, то чому б ні? Любий вид спорту завжди ми раді прийняти в школі. Відеоматеріали для впровадження нових стандартів обіцяють випустити до наступного навчального року. Ольга Клюєва, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер».